Всех приветствую на канале. Сегодня у нас продолжается именно тема про катопокопалки и зробив про веерні копалочки, то есть веерні, так їх багато хто називає. У мене є така сама, то до неї претензій ніяких немає, тож давайте оцінимо сьогодні іменно її в роботі і подивимося, як вони копають. Да, якщо подивитися, то мотоблоку трохи важкувато тягнути. Ну він і заглибив прилічно. Кстати, оця інтересна, дивіться, якийсь привод у неї, що вона ще плюс і підтрушує. Ну, як воно так працює, погано, що на відео не видно. Та, ну тут прутики хороші. Ого, хтось зварив з таких путів, що точно вже ніякий бур'ян її не погне. Тому що в мене такі пути стоять, що якщо попадається величезне коріння від бур'яна якогось, да, то прутики бокові буває підгинає. Ну тут, навіть якщо попаде вже і кирпичина, точно нічого тим прутикам не буде. Ось молодець. Ну так, і якщо подивитися, то картошку копає непогано. Ну, одного не можу поняти, це коли копають під плуг. Якщо так подивитися, то, ну да, воно вириває, але зразом воно і закидає ту картошку в землю назад. То, звісно, під плуг, мабуть, краще викопати лопатою акуратненько і без всяких там, так сказати, проблем. Тоді ще плюсом риться руками і виривати ту картошку. Ну, хто знає, це так. Картошка вся зверху лежить. Красота. Якщо там немає якоїсь фінансів на транспорт, ну, яка стоїть 12 тисяч, або грохотну, яка там стоїть 4,5 до 5 тисяч, да, то веєрна ця, вона стоїть тисячу, півтори тисячі, а є навіть ще і дешевше. Ну, а якщо в кого там навіть фінансів нема, то зробити її там проблем точно ніяких не буде. Оця, кстати, непогана. Хтось придумав плюсом ще і на колюсках. Тобто вона не буде дуже сильно вриватися. І мені саме дуже подобалось те, що він копає на скорості. Чим більша скорість, воно так дуже протрушує землю і картошка зверху тоді більш так лежить. Ну, теж інтересний варіант в когось, ну, погано, що її не видно. Ну, да, тут більш так. Не одна стойка, а по боках стоїчки приварені. І ніж тоді. Nice. Ну, в таких копалочках свої нюанси. Там, якщо вже багато бур'яна буде, то можуть підзабити її. Теж буває такий. Да, мотоблок, конечно, раритет. Вы подивіться, він який підолашний. Ну а роботу свою робить. Клас. Ого, хтось прутіки як зробив. Видно, що стоїчка і рама від плуга.
Ну, не знаю, я ще до мотоблока ніколи не пробував копати, як воно там на руки і так далі. Я тільки копаю через адаптер. Дивіться, навіть до здорового трактора хтось переробив цю копалку. З колесиками. Клас. Ну, якщо подивитися, копає не хуже, ніж там транспортні копалки і так далі. Навірно, краще тільки можуть викопати там комбайн і все. Ой-ой, тут щось, звісно, тугенько йде. Видно земля, як камінюка. Брили такі вивертає там. Ну, а все одно копає. Я, кстати, такою копалкою був, копав колись у нас теж попустили картошку, і виворов дуже там погано був. І коли копав, аж теж такі брили, аж мотоблок підривався. Там би точно нічим би другим і не викопав, тільки такою копалкою. То ця вона справляється в будь-якій землі, яка б не була там тверда земля, не тверда, тобто викопає в любій. І тим більше, що так сказати, там не треба так дуже сильно убирати там бур'яни і так далі. Та як для грохотної, транспортної. Ну а пленочку можна було і убрати. Тепер будуть валятися отакі куски. Хоча як подивитися, там нічого й немає. Не знаю, що вони там посадили, ну, не особо видно. Знайомий якийсь мотоблок, десь я його вже такий бачив. Навірно, в якусь подборку я його вже додавав, ну, там робота друга була якась. Також не забуваємо написати в коментарі, хто вже викопав картошку, який у вас урожай. Дуже інтересно узнати. І особливо напишіть, з якого ви регіону. Чи скрізь вона хороша. Ну, я думаю, у нас повинна бути непогана. Так як дощі були, так що я думаю, картошка буде. Важкенько йому, важкенько. Відбуксовує. Хоча стоять і грузи, і мотоблок, то не такий уж прям і легесенький. Це оцей, да, видно, підпрягається, допомагає йому, попихає. Ну, копалка інтересна якась. Дуже інтересна. Плюсом закручена, щоб не так тут забивали її бур'янами всякими. Інтересний варіант. Ой, аж підзарився був. Картошечка, звісно, там урожаю такого сильного не видно було. Ну а здорова така широка, якщо подивитися, так він її тільки що підняв, то така широчезна. Ну, по-моєму, прутики повинні чуть-чуть вище стояти. Березка підзабиває. У нас у цьому году теж багато на огороді березка. Так, ну це хто знає,
і не похожі і на копалочки, якісь більш такі, чи окучнички якісь, хто знає. Ну, а копає, хоча картошечка поганенька, видно, не дуже. Ну, тут, я думаю, 100% вже піщана земля якась. Тоже непогано усилені прутики там. Ну, вона більше розштовхує по боках картошку. Ну, хоча як подивися зверху. Лежить, пожалуйста, пособирав. Я думаю, там у землі остається буквально 5%. Медленно, но уверенно. Я думаю, такий трактор буде по-любому рити любу землю, це для нього не буде якоюсь проблемою. Ну і картошка, видно, їсть непогано. Та, отлично, отлично. Картошечка, там нічого не скажеш. Да, а даже і тракторами копають, пожалуйста. Не дуже стісняються цепляти такі копалки навіть до здорових таких тракторів. Все, ребята, це була така нова подборочка, іменно для тих, хто любить такі копалки, можна було оцінити, подивитися, які вони в других країнах. Так що всім спасибо за просмотр, хто хоче, може стандартно оцінити лайком і підтримати коментарем. Все, всім спасибо, всім пока.